посада. Пропонуємо 2-3 людини. Нехай вони приходять на збори громад, нехай вони приходять на засоби масової інформації, нехай вони проводять публічні дебати, нехай за них голосують місцеві громади, нехай за них голосують навіть по телефону через засоби масової інформації. Розумієте? Але це мають бути краще. Ми маємо бачити, яку людина програму представляє, які терміни виконання тої програми на тій посаді вона бачить. Ми бачимо, ми маємо бачити, який інтелект, зрештою, має та людина, наскільки вона здатна потенційно навіть виконати ту програму і забезпечити якісне функціонування того підрозділу чи того відділу. Чому? Тому що, ну, я особисто переконаний із досвіду, що, звичайно, багато проблем лежить на рівні законодавчого забезпечення в Києві. Але 70% реформ можна провести на місці. Тобто 70% покращення якості життя можна вже зробити сьогодні в сучасних законодавчих умовах.